Танцюють, співають та малюють. У мистецьких закладах Кам'янського навчаються майже 2000 обдарованих дітей, причетні до їхніх здобутків і талановиті викладачі. Наприклад, Євгенія Гріцева, викладачка мистецької школи номер 5, випустила навчальний посібник із хорового співу. Авторка каже, він унікальний. Подібних в Україні поки немає, бачила музичний підручник і наша Марія Требушенко. Грає на фортепіано 6-річна Ксюша. Вона учениця 1-го класу Кам'янської дитячої мистецької школи номер 5. Незважаючи на свій вік, вона неодноразова призерка міських музичних конкурсів. Але юній музикантці зараз більше подобається співати у хорі. Дуже подобається, там співаємо, ми приспіви розказуємо, скоро мовка. Але обдаровані у Кам'янському не лише діти, тут ще й талановиті викладачі. Приміром, Євгенія Гріцева створила навчальний посібник із хорового співу для першачків музичних закладів. Тут пісні, скоромовки, твори для розспівування на основі українських народних пісень, а ще зібрана вокальна та хорова термінологія і навіть дихальні вправи. Усе простою мовою, в ігровій формі та з художніми ілюстраціями, які сприяють кращому запам'ятовуванню. Таких посібників навчальних для дітей немає. Я дуже хочу, щоб діткам подобалось співати, щоб вони були зацікавлені хоровим співом. І виникла така ідея створити навчальний посібник. Авторка каже, її книжка стане в пригоді не лише юним співакам, а й їхнім викладачам. Тут є саме таке необхідне, що дається для учнів 1-го класу, що вони повинні знати. Тому що 1-й клас закладається основа, база. Потім дітки удосконалюють свої навички, свої знання. Малеча від музичного підручника в захваті. Цьогоріч 5-та мистецька школа святкує ювілей. Таланти тут народжуються вже 75 років поспіль. Зараз у закладі навчаються понад 300 дітей. Співу та грі на музичних інструментах їх вчать зо 30 викладачів. Ми багато років являємося лідерами по кількості вступників, по кількості учнів, які продовжують навчатися в вищих мистецьких навчальних закладів. Окрім 5-ї школи, у Кам'янському ще 6 закладів мистецької освіти. Приклад того, що ми працюємо в нових напрямках, це признання, визнання наших вихованців на міжнародних, всеукраїнських та обласних регіональних конкурсах. Кожного місяця наші вихованці приносять до міста Кам'янського багато кількість дипломів з перемогами. Загалом у мистецьких закладах Кам'янського нині навчається майже 2000 майбутніх художників, співаків, танцюристів та музикантів. Марія Требушенко, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий».